Сьогодні у випуску з автомобілістів знову познущались. Після того, як МВС змінило постачальника, в Україні зникли нові номерні знаки. Вже більше місяця нових номерів немає навіть подивитися, тож автовласники стають у чергу за вживаними. Радянський Союз нагадав про себе. Під час будівництва музею виявили тіла в'язнів тоталітарного режиму. На цвинтар наткнулися випадково під час ремонтних робіт. Припускаються останки тих людей, які в пересильній тюрмі гинули від тортур. Навчитись музикувати за тиждень. У Львові стартував міжнародний табір «Музика дитячого серця». У Львові триває міжнародний музичний табір. Його заснувала американка, яка обіцяє, за 5 днів із будь-якої дитини зробить справжнього музиканта. Вітаю! Про події середи 10 червня у головних новинах Львова. Бляхи у дефіциті. Львівське МРЕВ вичерпало свої запаси нових номерних знаків. Залишились хіба тимчасові. Та їздити на транзитах хочуть не всі. Тож, як ніколи, спалахнув ажіотаж на користовану реєстрацію. Вам потрібно стати на чергу на вушні номерні знаки. За вживаними номерами жива черга майже тиждень наперед. 60 душ. Не цураються вже ні гнутими, ні затертими бляхами. Нових табличок немає навіть подивитися. Старі запаси давно вичерпані. Нас так, людина зняла автомобіль з обліку, ми зразу ж перші, хто по черзі йде, людині передзвонює, що їм присвоєний є номерний знак. Люди зразу приїжджають і завершують реєстрацію. А цей чоловік саме продав машину та свої старі номери не поспішає здавати назавжди. Залишив їх на зберігання в МРЕВ. Існує така платна послуга. Каже, коли підшукає собі нове авто, буде менше клопотів з обліком. 3 гривні сутка. Ну, ти ж і зберігаєш номера свої. Купляєш другу машину, приїжджаєш і по новій ті самі номера можеш ставити собі. Є ще одна лазівка, кажуть завбачливі автовласники, старі номери переоформлювати на нового господаря. Та не завжди є така можливість, приміром, якщо машина щойно за кордону. Така лихоманка з держномерами характерна не тільки для Львова. Подібні випадки є і в інших регіонах. Вже десь, напевно, близько 2 місяців ми не отримаємо нових номерних знаків з Центральної бази ресурсного забезпечення МВС України. Відповідно, ми не можемо їх надати в підрозділи, ну, в центри надання послуг. Ми отримаємо не ту кількість, яку ми замовляємо номерних знаків. Така ситуація склалася після того, як на початку травня МВС змінило постачальника номерних знаків. Тендер виграла одеська фірма «Лемодо», яка раніше цим не займалась. Віталій Кубліков, Юрій Герасимов. Головні новини Львова. Під час пожежі на нафтобазі у Василькові загинув рятувальник зі Львова. 38-річний Максим Глазков – випускник Львівського університету безпеки життєдіяльності. У складі аварійно-рятувального загону спеціального призначення рятівник одним із перших прибув на виклик пожежі на нафтобазі під Києвом. 9 червня там стався вибух, через нього постраждали 6 пожежників, 3 загинули. Зараз ситуація на нафтобазі у Васильківському районі локалізована. Запевняють пожежники, вони провели пінну атаку, а нині охолоджують згарище водою. Там продовжують вигоряти 6 цистерн. Відгуки від колег з управління Київської області так само кажуть, що він завжди принципово підходив до вирішення службових питань, завжди до нього могли звернутися за порадою. І ну, він був дійсно фанатом, тим, хто шалено любить ту справу, якою займається. Ледь не згорів живцем у власній квартирі. У вівторок ввечері горіло помешкання на вулиці Котлярській. Власник квартири отримав 40% опіків тіла, однак зумів самостійно вийти на сходи. Там його і знайшли рятувальники. Чоловіка госпіталізували у реанімаційне відділення 8-ї лікарні. Пожежу загасили за півгодини, вогонь пошкодив двері та стіни і знищив домашні речі. Причини пожежі ще не встановили, однак за попередньою інформацією це може бути необережне поводження з вогнем або коротке замикання. Академія не хоче в університет. Студенти і викладачі Львівської фінансової академії влаштували акцію протесту. Вони вимагають скасувати постанову Кабінету міністрів України, яка фактично ліквідовує навчальний заклад. Уряд вирішив приєднати його до університету імені Франка. Не робіть для нас без нас! Не робіть для нас без нас! Допоки у фінансовій академії триває сесія, біля неї акції протесту. Студенти не хочуть змінювати альма-матер, тим більше, що їх ніхто не питав. Я боюсь
зміни обстановки, тому що я привик зі своєю групою вчитися, зі своїми друзями, які стали моїми друзями. Я привик вчитися там, де я вчитися за своєю партою. Тобто це вже є для кожного своє. Це студент є людина, яка любить своє, свій дім. Офіційної інформації, як саме академію будуть приєднувати до університету, нема. Тож студенти бояться, що їм піднімуть плату за навчання. Я як студент обурений, тому що немає ніякої офіційної інформації і немає ніякої визначення про це все. Я взагалі вважаю, що добре там, де нас нема, і взагалі краще вчити себе вдома, тобто фінансова академія, ніж йти в гості. В академії 1500 студентів та понад 300 працівників. Підозрюють, після приєднання частина втратить роботу. Не можна працювати односторонньо, враховувати якісь прагнення одного закладу, а нехтувати прагненням інших працівників. Бо, окрім того, не тільки викладачі працюють в академії, є ще багато іншого персоналу. Ті ж самі прибиральниці, бухгалтерія, бібліотека, дуже багато. Змусити уряд передумати, можливо, вважають в університеті ветеринарної медицини. 2 роки тому цей заклад теж хотіли приєднати до аграрного університету. Однак після тривалих і наполегливих акцій протесту їх залишили в спокої. Я вважаю, що вони повинні згуртуватися всі разом, виробити спільну думку і її втілювати в життя. Тобто студентський колектив, професорсько-викладацький колектив прийти до однієї думки, що вони хочуть, як вони хочуть працювати і її відстоювати. Франковий виш, допоки нема офіційного наказу міністерства, ситуації не коментує. Тим часом до початку вступної кампанії залишився місяць. Академія поки що готується до неї. Готують і нові акції протесту. Погрожують навіть голодуванням. Вікторія Слобода, Віталій Дорож, головні новини Львова. Вулицю Богданівську закривають на 3 дні. Там закінчуватимуть ремонт, який почали ще 3 роки тому. Підготовчі роботи на ділянці вже почались від четверга і до неділі. Там кластимуть ще один шар асфальту. Ремонт відбувається на ділянці від тракту Глинянського до Кривчицької дороги. Цей шлях почали ремонтувати ще у 2012 році, однак тоді не вистачило грошей. А ті, що були, блокувало державне казначейство, тож підрядник врешті припинив роботу. Тепер до ремонту повернулись. Після Богданівської обіцяють закінчити ремонт і на вулиці Пасічній. Вулицю Богданівську закривають для того, щоб продовжити роботи. Це влаштування верхнього шару асфальтобетону і також відновлення тротуарів, які були розібрані під час виконання робіт по первинному етапу. Європейська поліція у Самборі. Саме з цього району на Львівщині почали реформування правоохоронних органів. Львівські експерти майже рік вивчали досвід європейських країн, тепер взялись запроваджувати його. І пілотний проект запустили у Самбірському міському відділі міліції. Міліціонерів у Самбірському міськвідділі тепер на 12 більше, але найголовніше – матимуть 4 новеньких Рено. Ми надали автомобілі, створили відповідну кількість екіпажів, які будуть виїжджати першими на місця пригод до людей, які потребують допомоги міліції. Нових стандартів самбірських полісменів навчатимуть європейські колеги. Реагувати на дзвінок до міліції вони вимагають за лічені хвилини. Коли люди телефонують на 102, вони мають бути впевнені, що поліція відреагує так, як треба. Зараз так, поліція реагує, але в майбутньому це буде краще. У міськвідділі Самбора буде 7 оперативних груп. Завдяки такому складу співробітники зможуть мати 8-годинний робочий день та 2 вихідних щотижня. Саме тут ми хочемо пробувати ці нові ідеї, пов'язані із суттєвим збільшенням людей, які охороняють громадський порядок, і значно краще для цього спорядження. А от самих самбірчан просять оновленій міліції не лише допомагати, а й контролювати їхню роботу. Ірина Ващишин, головні новини Львова. Очі для нашої розвідки створюють у Львові. Гурток авіамоделювання на Поголянці майструє безпілотники для наших військових. Інвестують у це недешеве заняття волонтери та ІТ-компанії. Підприємці допомагають як фінансово, так і здібностями своїх фахівців. У середу черговий, уже 6-й літальний апарат передали українському війську. Це гурток авіамоделювання. Після занять із дітьми сюди приходять вже дорослі, але не для забави. Волонтери збирають безпілотники для наших військових. Такий апарат вперше робить Матвій з татом. Ми встигли зробити панель до літака і
сподобалося робити це, зацікавлює. Аліна про групу авіамоделювання дізналась із соціальної мережі. Приходить сюди вже вп'яте. Насправді це перший раз в житті займаюся якимось там авіамоделюванням і ще якимось таким чимось від руки роботи. Просто подобається робити якісь такі речі, які там можуть принести користь. Всю роботу волонтери виконують за вказівками керівника гуртка. Зараз один із перших етапів. Пінопластові деталі спершу обклеюють крафтовим папером. Далі окремі частини літака додатково зміцнюють авіамодельною плівкою. Зробили десь в районі там 7 літаків. От майже всі, здається, 6 штук зараз на сході. Тобто деякі вже нема. Безпілотник злітає на висоту 4 кілометрів, може триматись у небі більше години, а завдяки програмістам IT-компанії ще й розпізнає об'єкти з висоти. Цей апарат – очі військових. З його допомогою вже дізнавались можливості ворога. Було виявлено близько 50 цілей, артилерійських цілей, які можна буде опрацьовувати десь в подальшому. Понад 350 кілометрів нальоту на ворожу територію дозволяє чіткіше скласти карту ворожої території. Вартість одного безпілотника – 3 тисячі доларів. Гроші збирають волонтери. Благодійний фонд однієї з IT-компаній передав на цю справу понад 315 тисяч гривень. Це 86% тих надходжень, які в нас приходять на волонтерську карточку, на підтримку технологій авіарозвідки. Основні кошти, які йдуть від компанії, це йдуть тільки в закупівлю запчастин. Тобто решта все – це є волонтерська робота. Волонтери-програмісти шукають фахівців, які готові долучитись до інших корисних проєктів для українського війська. А поки що тестують черговий безпілотник. Вже наступного тижня він розвідуватиме схід країни. Ірина Панчишин, Роман Маленький, Володимир Квятковський. Головні новини Львова. Жертви репресій. Під час будівництва музею на території колишньої пересильної тюрми виявили захоронення. Науковці певні, це останки в'язнів, які через знущання НКВД-стів, голод та хвороби так і не доїхали до таборів. У 1944-му організоване нацистами гетто визволителі оперативно переобладнали під пересильну тюрму. Звідси людей зі всієї Західної України відправляли до концтаборів. Сьогодні тут працюють над створенням меморіального музею «Територія терору». 5 років тому перед початком будівництва обстежили ділянку, однак нічого не виявили. Втім, щойно почали роботи поблизу дороги на Чорновола, знайшли поховання. Останки були частково знищені під час будівельних робіт. Встановити, щоб можна було сказати причину смерті цих людей, важко, тому що немає таких характерних признаків чи кульових отворів в черепах, чи так далі. Ми поки такого не виявили. В'язні тут, кажуть науковці, гинули не так від куль, як від нелюдських умов, антисанітарія, брак води, їжі та постійні допити. Дехто тут утримувався від півроку і до року навіть. Тобто люди тут гинули, помирали, тому що були складні умови, жили по 50-100 людей у маленьких кімнатках, де взагалі не було створено жодних умов для їхнього перебування. А як поховання тут виникло, наразі лише здогадуються. НКВД-сти могли не встигати замести сліди своїх злочинів, або місця на подвір'ї тюрми просто всім не вистачило. Більш правдоподібніша виходить версія, що спочатку їх ховали тут, але потім зрозуміло, коли вже формально за межами в'язниці будувався тоталітарний режим, а за їхньою версією минулося мирне, комуністичне, добре, трудяще радянське життя, безумовно ховати фактично поблизу до центру людей було досить небезпечно. З пересильної тюрми загиблих привозили сюди, у сучасний район Топольної. Раніше це було за межами Львова. Зараз тут також працюють археологи. Минулого року це поховання теж виявили випадково, втім спогади свідків не залишили сумніву. Це таємний цвинтар каральних органів. Кістки лежали в кілька шарів без домовин. В одній могилі знаходили останки десятків різних людей, серед яких жінки, чоловіки та зовсім малі діти. Багато з них потрапили сюди одразу з лікарні, адже перед похованням їм провели трепанацію черепа. В цьому захороненні був дитячий скелетик молоденької дитини, маленької дитини дуже. І також є воно зараз навіть теж скелетик під тим, череп біля дорослого, є малий череп, теж він між чим був трепанований. Теж був трепанований дитини. Значить, встановлювали причину смерті.
Тут вже виявили кістки майже 200 людей. Та чи вдасться колись хоча б скласти список прізвищ загиблих – невідомо. Наразі запити в архіви не дали результату. Після ексгумації та дослідження всі останки поховають на Личаківському цвинтарі. Вікторія Васкевич, Олексій Шелковий, Віталій Дорош. Головні новини Львова. За 5 днів вона обіцяє із будь-якої дитини зробити музиканта. Американка проводить у Львові міжнародний музичний табір. Більше сотні дітей безкоштовно опановують музичні інструменти. Серед них – діти переселенців та учасників АТО. Американка, диригент Констанція Фортунато, має особливий метод роботи із дітьми. Упродовж 5 днів учасники табору опановують різні музичні інструменти і вокал, а ще формуються як особистості. Цей табір не заради того, щоб зробити із дітей професійних музикантів, а щоб розвинути у них відповідальність, співчуття. Ми багато працюємо над самодисципліною, мирним співіснуванням. Це не змагання, а співробітництво. Діти вчаться, що коли вони працюють разом, то можуть досягнути набагато більшого. Співають у хорі, грають на гітарі, віолончелі, флейті і не цураються екзотики. Цей чудо-інструмент називається «hand chimes». Більшість дітей нічого спільного із музикою до того не мали. Вони вперше бачать ноти. Ну, дуже хвилююся, бо це все-таки відповідальність. Перший раз граю на гітарі. Приїжджають тренери і 5 днів займаються з дітьми, які мають такі дуже відносні знання музики. І роблять з них, ну, якщо не професійних, то таких музикантів, які вже розуміються на нотах. Ось, і це гарна нагода для міста. Участь у такому таборі безкоштовна. Проект має і соціальну складову. Половина дітей, які тут є присутні, це не просто діти львів'яни, які навчаються в школах, але це так само діти з школи-інтернат номер 2, де навчаються діти, позбавлені батьківського піклування, і діти-сироти, а так само діти тих вояків, які перебувають в зоні АТО, і так само діти тих вимушених переселенців. Батько Ореста Гривула – учасник війни, тому хлопчик особливо гостро відчуває потребу відволіктися від недитячих клопотів. Тут у цьому допомагають. Так, допомагають, і я впевнююсь, що якщо хтось про нас турбується, то і про тата теж турбується. Я розумію, що татові теж має бути приємно. Чого встигли навчитися за такий короткий час, юні музиканти продемонструють у суботу на концерті у філармонії. Марічка Крижанівська, Олексій Шелковий, головні новини Львова. Дивіться наші новини також в інтернеті на порталі Західнет ТВ. Якщо маєте цікаву інформацію, телефонуйте до редакції. Далі наші традиційні рубрики, а мені час прощатися. На все добре, щастиво. Оце поле має стати першим в Україні індустріальним парком. На 24 гектарах планують збудувати десятки тисяч квадратних метрів найрізноманітніших виробничих площ. У місті визначають компанію, яка цим займеться. Їй передадуть ділянку, а інвестор має збудувати цехи і здаватиме їх в оренду. Конкурс тривав місяць, і от розкрили пропозиції від претендентів. Точніше, така одна, але це не суперечить закону, запевняють чиновники. Саме ця компанія, голландська компанія CTP, вже робить такі проекти, в неї успішні, багато років ці проекти працюють в Східній Європі, в Голландії. Конкурс був абсолютно відкритий. На жаль, ми отримали тільки одну заявку. В нас було ще одне зацікавлення української фірми з Харкова, але, на жаль, ця фірма не зголосилася. Пропозиції голландці вивчатимуть до 16 червня. Якщо на неї пристануть, то в мікрорайоні Рясне-2 має з'явитись до 30 нових підприємств. Чекають імениті компанії Bosch, Siemens та Lego. Вони шукають якісних площ виробничих і складських, яких сьогодні, на жаль, немає. Їх можна на пальцях перелічити. Україна приваблива не лише вартістю своїх ресурсів, в тому числі людських, але й високою якістю їхньої. В нас є інфраструктура дорожня, залізнична. Втім, сама ділянка інфраструктури ще немає. Частина навіть засаджена городами. Люди з Рясного садять собі, там, грубо кажучи, бульбу, капусту, овочі. Ну, але, власне, воно з року в рік так відбувається, але документів на ті земельні ділянки вони не мають. Тобто є погоджена з ними позиція, що вони їм нададуть інші ділянки.
Також місто має власним коштом провести комунікації. На це у бюджеті заклали 10 мільйонів гривень. Оксана Лобойко, Віталій Дорож, головні новини Львова. Новини культури представляє торговий центр «Три слони». Все для дому. Вона малює Львів, дахи і літаки. Не так давно з хлопцями з інтернету розписала стіни під'їзду, де знаходиться її майстерня. Сьогодні ми в гостях в Соломії Ковтун. Просить стукати сильніше. Вона може малювати, забуваючи про їжу. І це їй подобається, попри те, що за освітою Соломія медик, працює офтальмологом. Зізнається, медицина – це робота, мистецтво ж – власне, її я. І на це я вона готова витрачати гроші. Платі і каблуки ти там ходиш. От то плаття, то чи то плаття, та ти вибираєш, довго думаєш, вагаєшся там чи з туфлями. А в в магазини з будівельними матеріалами ти заходиш, не вибираєш ту чи ту, ти береш все. Той ряд, ті полотна, ще то. Коли навчалась на 6-му курсі медуніверситету, вступила до Академії мистецтв на художнє скло. Відтак на полотнах стала залишати відгомін улюбленого Львова. Його, як зізнається, магічну архітектуру. Багато хто говорить, ой, там така гарна, наприклад, брама, бо я починала з брам. Чи там такий гарний будинок, ти мусиш його намалювати. Поки я не полюблю то щось, що я намалюю, його в житті не намалюю. Мені треба закохатися, відчути там якусь ту антенну, чи ті дроти, чи той, власне, пейзаж. Малює Соломія навіть руками. Особливо, коли я малюю руками, а особливо велике полотно, то все. Коли фізично працюєш, там драбина, в мене є деякі полотна, які я малювала з драбини. Виліз, спустився, низ, верх, вся фарба. Ще торік художниця запрошувала глядача на 12-ту персональну виставку, а цьогоріч з різницею у кілька днів знову запрезентувала дві чергові – у галереї «Кав'ярні Штука» та у «Велесі». Зупинятися їй непритаманно. У мене взагалі дуже багато ідей, але видно, якось їх треба записувати, якісь нагадування на телефоні. Мені потім років 70 відкриє записник. Ой, мене стільки ідей було, але я вже така стара. Оксана Синишин, Роман Миленький. Головні новини Львова. В торговому центрі «Три слони» триває велика роздача слонів. Подарунки для кожного покупця. Розіграші грошових сертифікатів. «Три слони» – все для дому. Наш спорт до вашої уваги. Вітаю! Українська футбольна збірна Ю-20 втратила історичний шанс потрапити у чвертьфінал чемпіонату світу. У першому раунді плей-офф синьо-жовті поступились команді Сенегалу. Рахунок зустрічі на 70-й хвилині відкрив Артем Бісєдін, однак втримати перевагу хлопці Петракова не спромоглися. На 83-й у наших воротах розписався сенегалець Сар. Переможця не визначили ні основні, ані додаткові тайми, а після серії пенальті тріумфувала збірна Сенегалу. Після програної дуелі українським юнакам залишається пакувати валізи і покидати Нову Зеландію. Мундіаль 2015 для них завершився. Львів'янин, який встиг побувати на трьох паралімпіадах. Роман Гутник займається стрільбою із лука більше 20 років і зовсім не збирається дозволяти зброї припадати пилом. Дізнайтесь більше у рубриці «Гідні захоплення». У спорт Романа Гутника привело бажання знайти однодумців. Початок шляху був ой яким нелегким. Спершу інваспортсмени стріляли, сидячи на звичайних кріслах. І лише згодом розжились візками. Запал Романа з'явився після першої бронзи на міжнародному турнірі у Польщі. А найбільше він пишається третім командним місцем на чемпіонаті Європи у 97-му. 24 серпня зламав ногу, а 7 вересня ми вже були в Італії. Тут в мене гіпс такий був, як гусарський чобіт великий. Півраження ж, не знаю, такі були самі. Я більш переживав за колегів, ніж за себе, тому що, нога зростеться, а чемпіонат не повернеш, тут нереально буде. Наш герой спробував свої сили на трьох паралімпіадах – в Атланті, Сіднеї та Афінах. Зараз згадує ті чудові часи разом із товаришем по команді Сергієм Атаманенком. Місто Сіднеї, воно як дуже-дуже гарне місто, там оперний театр, їхні там всякі ті споруди, там міст. Такі дуже-дуже там, гарне місто, дуже високе, океан. Ми там паромом перепливали там з одного містечка в друге. Попри свої 55 років, стрілець не пропускає жодного заняття. Каже, спорт для нього наче наркотик, який раз спробуєш і вже не зможеш відмовитись. Воно не дає відійти, просто взяти і кинути – то важко. Можна лишити, тому що є проблеми, там якась болячка вилізла,
тому що була травма руки. То саме, як для когось якесь таке любиме блюдо, що людина собі не може відмовити в тому. Лучник частенько навідується до поранених українських військових, аби довести їм, після травм життя не завершується. Я гордий за них, будемо так казали, тому що я не можу того зробити. Вони захищають нашу батьківщину. Хлопці з розумінням були такі, не зациклились і дуже приємно. Я зараз з ними спілкуюсь. Вони живі, вони живчики такі. Від великих стартів він уже відійшов. Однак іноді таки навідується на змагання, аби розім'ятися і молодь налякати, щоб не байдикувала. Марічка Думич, Роман Миленький. Головні новини Львова. Ми продовжуємо уважно стежити за найцікавішими змаганнями нашого міста, аби ви знали і своїх спортивних героїв в обличчя. Такі наразі справи. Мене звуть Ростик Подолець. Усіляких вам гараздів. Побачимось. «Екодім» – розумні рішення нерухомості. Від 10 900 гривень за квадратний метр. Квартири у Львові. «Екодім» – 247 0007.